За минулу добу збройні сили України ліквідували сім сотень російських окупантів. Станом на 12 квітня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 180 тисяч 50 російських окупантів. Було ліквідовано танків. Мінус 3646. Бойових броньованих машин було знищено 7043 одиниці, артилерійських систем 2770. РСЗВ 535. Засоби ППО 282, літаків 307, гелікоптерів 293, автомобільної техніки та автоцистерн 5630, кораблі та катери 18, бо оперативно-тактичного рівня 2334, Крилаті ракети 911, спеціальна техніка 319. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!